Деградація ґрунтів – це погіршення корисних властивостей та родючості ґрунту внаслідок впливу природних чи антропогенних факторів. Основні причини деградації ґрунтів включають ерозія, втрата верхнього шару ґрунту через дію води, вітру або людської діяльності, забруднення, надмірне накопичення токсичних речовин, хімічних добрив або важких металів, що знижують родючість ґрунту та можуть стати загрозою для здоров'я людини та екосистем. Солоність – активне накопичення солей у ґрунті, що робить його несприятливим для рослинного росту. Компактизація – згущення ґрунту через надмірну механічну дію, таку як натискання машин або великої кількості людей, що призводить до порушення структури ґрунту і зменшення доступу повітря та води до коренів рослин. Водний дефіцит або залежність від зрошення. Недостатнє забезпечення водою або надмірне зрошення може призводити до погіршення стану ґрунтів через пересихання або накопичення солей. Усі форми деградації ґрунту загрожують глобальній продовольчій безпеці. Посушливість, скорочення рослинності, ерозія, засолення та зменшення вмісту органічного вуглецю призводять до втрати горних земель. Основні причини зниження родючості українських ґрунтів. Найвагомішим фактором, безумовно, є надмірна оранка. Постійне застосування глибокої обробки робить ґрунт беззахисним перед впливом зовнішнього середовища. Також війна та збройні конфлікти можуть мати серйозні наслідки для довкілля, у тому числі і для ґрунтів. В Україні повномасштабна війна призвела до руйнування інфраструктури, включаючи заводи, склади та інші об'єкти, які можуть містити небезпечні хімічні речовини або матеріали. Забруднення ґрунтів внаслідок війни може включати різноманітні загрози, такі як викиди військових об'єктів, вибухи, пожежі, розливи палива або хімічних речовин. Ці загрози можуть призвести до забруднення ґрунтів токсичними речовинами, важкими металами або радіоактивними матеріалами, що становить серйозну загрозу для здоров'я людей та навколишнього середовища. Для боротьби з забрудненням ґрунтів внаслідок війни важливо провести комплексний аналіз забруднених територій, визначити рівень забруднення та види токсичних речовин, які присутні. Потім можуть бути розроблені плани очищення та відновлення ґрунтів, включаючи видалення забруднених матеріалів, ремедіацію забруднених територій та відновлення родючості ґрунту. Методи боротьби з деградацією ґрунтів. Для зменшення деградації ґрунту необхідно використовувати стійкі методи управління земельними ресурсами, консервуючі методи обробітку, сівозаміна, смугове землеробство, точне зрощення, правильне внесення добрив, органічне землеробство, посадка покривних культур, контурне землеробство та терасове рідництво. Перспективи використання деградованих ґрунтів включають їх можливе відновлення та подальше використання у сільському господарстві, лісовому господарстві або в інших формах землекористування після впроваджених ефективних заходів з відновлення ґрунту. Також можуть розглядатися альтернативні методи використання деградованих земель, наприклад, для розміщення сонячних електростанцій або вітрових ферм, які не потребують великих обсягів родючих ґрунтів.